У Рівному затримали Андрія Федорчука. В поліції вважають його лідером злочинного угруповання, причетного до вимагань, підпалів авто та залякування підприємців. Схопили підозрюваних на гарячому. Вони саме наказували бізнесмену сплатити 100 тисяч доларів. В автівці рекетирів силовики знайшли мішок доларів від чергової жертви. Банда Федора, як її називають у місті, тероризувала рівнян ще з 11-го року, написав у Фейсбуці заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброскін. Вони залякували містян та підприємців, відбирали у них бізнес і майно. Правоохоронці підозрюють жертв вимагачів ще дуже багато і закликають усіх потерпілих звертатися до поліції.